Нагадаю, це новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулого тижня наш університет жив наступними подіями. У нашому навчальному закладі провели науково-практичний семінар «Пожежі в природних екосистемах. Теорії, практика, інновації». У семінарі взяли участь представники нашого університету, Національного лісотехнічного університету України, а саме професор кафедри ландшафтної архітектури садово-паркового господарства та урбоекології, доцент кафедри лісництва, член Національного екологічного центру України, головний спеціаліст відділу охорони, захисту лісу та мисливського господарства, обласного управління лісового і мисливського господарства, а також інженер з питань боротьби із лісовими пожежами лісової служби США Нік Хернандес. Під час заходу обговорювалися актуальні проблеми наукових досліджень у сфері лісових пожеж, новітні способи гасіння пожеж, об'єкти дослідження пожежної небезпеки, незаконного вирубування лісів, особливості управління лісовими пожежами у США, логістичні ланцюги, залучення пожежно-рятувальної техніки для гасіння пожеж. Обговорення питань та проблем у сфері пожеж у природних екосистемах створило хорошу наукову платформу для подальших досліджень, вирішення нагальних проблем та співпраці. «27 лютого у нашому університеті відбулася зустріч із Романою Дерегою на тему «Вибухові публічні виступи». Спікер в нестандартний, цікавий спосіб пояснював, як працюють основні закони риторики, чудово демонструючи це на практиці. Приклади, паралелі та аналогії були пов'язані зі спортом, адже Роман Дерега – чемпіон України з карате, засновник школи бойових мистецтв для дітей, а недавно створив Академію публічних виступів та презентацій. Гість поділився своїм планом битви зі страхом публічних виступів, а саме: перший етап – головні інструменти, другий етап – підготовка, третій етап – тренувальний бій, четвертий етап – система перетворення людей, які вас слухають, в групу підтримки, і п'ятий етап – військова техніка боротьби зі страхом. Майстер-класи від неординарних, харизматичних особистостей не тільки допомагають удосконалити ті чи інші уміння та навички, а й мотивують на саморозвиток і заряджають на успіх. Третього березня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся День відкритих дверей. Майбутні абітурієнти, батьки завітали до навчального закладу, аби ознайомитися з матеріально-технічною базою та умовами вступу 2018 року. Також університет відвідали вихованці Волинського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Керівники інститутів розповіли майбутнім абітурієнтам про напрями та спеціальності, за якими у навчальному закладі здійснюють підготовку фахівців. Гостям навчального закладу провели візнавальну екскурсію територією університету та гостинно запросили на навчання у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Це усі новини на сьогодні. Бажаю, щоб у вашій душі завжди панував мир та спокій. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!